урочисто і святково на виборчій дільниці села Новосілки Кіцманського району. Сповнені оптимізму, громадянської гідності, як і всі радянські люди, прийшли сьогодні на вибори хлібороби, механізатори, тваринники місцевого колгоспу, робітники тепличного овочевого комбінату, інших підприємств і організацій цього оновленого села. За мир, за добробут голосують сьогодні ті, хто трудиться над реалізацією завдань, які поставила перед трудівниками села продовольча програма. Виборча система Радянського Союзу полягала в тому, щоб створити видимість демократії, так, для насамперед світу, для сусідів, ну і для власних громадян. Насправді вибори були швидше бутафорією, тобто показухою, бо ті люди, які ставали депутатами Верховної Ради УРСР чи Радянського Союзу, це були люди, які обов'язково затверджувалися на відкритих чи напівзакритих рішеннях комуністичної партії. Тобто жодна людина не мала права на альтернативній основі бути обраною до найвищого представницького органу держави. Радянському Союзі існувало 750 виборчих округів, тобто це щось на кшталт мажоритарних округів, нинішньою мовою кажучи. Але коли люди приходили на виборчу дільницю, вони в бюлетні бачили лише одне прізвище. Тобто конкурентність як така фактично була відсутня. Виключення полягало тільки у виборчій кампанії 1989 року. Це були перші вибори на такій трохи альтернативній, трохи конкурентній основі, коли в Верховну Раду УРСР, зокрема, попали відомі нам політичні діячі, які вже після розпаду Радянського Союзу були двигунами, каталізаторами боротьби за незалежність держави. Декілька фактів про вибори в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Вперше вибори до Верховної Ради УРСР відбулись 26 червня 1938 року. Тоді на виборах обрали 304 депутатів. З 1938 року у виборах до Рад Української РСР брали участь понад 99% усіх виборців. Останні вибори до Верховної Ради УРСР в умовах існування Радянського Союзу відбулись у 1990 році. В Україні було 750 виборчих округів. В бюлетенях було лише одне прізвище кандидата, якого затверджувала комуністична партія. Виключенням був 1989 рік. Тоді відбулись вибори на конкурентній основі. Це насправді був вибір без вибору, тому що, знову ж таки, ці прізвища – це були кандидати від партійних організацій, а ми ж пам'ятаємо, що в Радянському Союзі була одна єдина партія, так? Тобто це була однопартійна система. Відповідно, це не могли бути опозиційні представники, це не могли бути громадяни, які стояли в опозиції діючій владі. Це обов'язково мали бути лояльні громадяни, ну, але вони представляли водночас різні верстви населення, різні формалізовані утворення. Наприклад, існував навіть квотний принцип, за яким певний відсоток повинні були складати представники КПРС, інший відсоток – це представники профспілок, і ще якийсь відсоток – це, наприклад, трудящі, селяни. Ну, селян, до речі, там були найменше представництво. Найменше, до речі, в цих представницьких органах було представлено інтелігенції. І тому виходить, що коли громадяни приходили на виборчу дільницю, вони фактично
або голосували за того, хто є в бюлетені, або ну, максимум могли зіпсувати бюлетень. Такі випадки траплялися, але це носило не масовий характер, тому що навіть сама суть таємничого волевиявлення, вона була до певної міри змінена, тому що на дільницях строго слідкували за тим, щоб якщо хтось десь там кинув якийсь бюлетень, на якомусь видно зайву помарку, окрім Адебрямс, значить, та людина могла за це, так би мовити, постраждати. Передвиборної агітації як такої не було, але була агітація йти на вибори. І треба сказати, що насправді відсоток громадян, які йшли на вибори в радянський час, він був доволі високий. За цим слідкували і партійні організатори, і агітатори. За цим слідкували керівники установ і підприємств та організацій. Тобто перед виборами кожен керівник заводу, фабрики, установи обов'язково на зборах наголошував, що кожен повинен виконати свій громадський обов'язок і піти проголосувати. Ми надусе цінуємо нашу дружбу народів, чуття єдиної родини, єдність різних поколінь радянських людей. Ми переконані у правоті ленінської справи і готові віддати всі свої сили за її торжество, за мир і комунізм. За це ми сьогодні і голосували.